Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies на своїй сторінці в соціальній мережі оприлюднила супутникові знімки, які засвідчують, що російські окупанти пошкодили дамбу Каховської ГЕС у Херсонській області. Відповідні світлини опубліковані в Twitter Maxar Technologies. Знімки датовані близько 10:25 11 листопада. При цьому, як пише CNN, посилаючись на аналіз супутникових знімків компанії Maxar Technologies, вода витікає з трьох шлюзових воріт на греблі. Зображення свідчить, що зруйновані окремі ділянки греблі та шлюзи. Загалом пошкодження виглядають як значні. Що ж, наразі потоки води, які стримує гребля, буквально змитуть лінію оборони російської армії на лівому березі Дніпра. Опубліковане окупантами відео підриву мосту на Каховській ГЕС може бути натяком на можливість зруйнувати і саму дамбу. Але якщо росіяни наважаться на такий крок, то їхні укріплення на лівобережжі будуть затоплені потоками води і звільнені самі собою, без жодних зусиль з боку ЗСУ. Так оцінив ситуацію військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Коментуючи опубліковане відео, експерт зазначив, що після його появи знову заговорили про те, що російські окупанти у разі загрози звільнення Нової Каховки можуть підірвати дамбу, шлюзи або все одночасно. Водночас він відзначив, що існує велика різниця між спроможністю підірвати міст і дамбу. Щоб знести дамбу, необхідний сумарний заряд в межах 0,3-0,5 кілотонни, а то й більше, що можна порівняти з тактичною ядерною зброєю, наголосив Коваленко. Наслідки від такого кроку будуть плачевними для самих окупантів, оскільки основне затоплення у вигляді прориву греблі припаде саме на лівобережжя, причому на ту частину, де зараз окупанти істерично облаштовують лінію оборони. 5-20 БТРГ батальйонно-тактичних груп успішно віднесе в плавання за горизонт, а ЗСУ таки зайдуть на лівий берег з можливістю розширення плацдарму відразу по лінії від Скадовська на нижні Сірогози, Михайлівку та Кмак, вважає глядач. Така ситуація, за його словами, означатиме фактичну втрату всієї окупованої території півдня України в короткотерміновій перспективі. Фактично окупанти нічого не виграють, а навпаки програють підривом Каховської ГЕС. І не встигнувши озирнутися, а вже будуть бачити підрозділи ЗСУ на адміністративному кордоні з Кримом, резюмував експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.